Оскільки епідеміологічна ситуація в столиці суттєво не поліпшується, сьогодні вранці комісія з надзвичайної ситуації міста ухвалила рішення про продовження суворих обмежених заходів в нашому місті на 2 тижні, тобто до 30 квітня. У нас немає іншого вибору. Інакше медична система не впорається з такою кількістю хворих, інакше смертей буде ще більше. Тому до 30 квітня в місті діятимуть раніше запроваджені обмеження. Зокрема, хочу повторити, залишаєте закритими всі школи і дитячі садочки. Увесь громадський транспорт, наземний і метро працюватиме виключно за спеціальними перепусками. Тобто, виключно для перевезень працівників підприємств критичної інфраструктури. Заклади громадського харчування працюватимуть тільки на виніс чи доставку. Не працюють продуктові ярмарки. Ще раз підкреслю, що керівники установ, підприємств та закладів мають відправити співробітників на дистанційну роботу або кому можливо надати відпустку. Увесь перелік обмежень та норм роботи ухвалений рішенням комісії з надзвичайної ситуації міста, опублікований на офіційному сайті Київської міської державної адміністрації. Я закликаю всіх ставитись свідомо до ситуації та дотримуватись необхідних правил. Не час бути легковажними. Сьогодні головне наше завдання – зберегти здоров'я і життя киян. Допомогти і нашим медикам. Медикам допомогти впоратись з цією хвилею хвороби. Не нехтуйте своєю безпекою. Маски, дистанція, антисептики. Увага до свого здоров'я.